Воно ще їздить. Людоньки, всім привіт. Мабуть, саме такі думки у більшості тих, хто подивився особливо перші серії про цей Volkswagen Golf 7 Alltrack і дивиться, що, от боже, воно ще й досі їздить з таким пробігом, з такими проблемами, які були продемонстровані у відео. Насправді так, абсолютно нічого дивного, адже будь-який автомобіль будь-якої марки, моделі може як проїхати набагато більше, ніж на одометрі у цього Гольфа. Тут 284, я нагадаю, тисячі кілометрів, може і 500, і 600, і мільйон кілометрів будь-який автомобіль проїхати при правильному технічному обслуговуванні, хоча б при слідуванні регламентним роботам, які дає виробник. Так, будь-який автомобіль будь-якого виробника, японський, німецький, там супернадійні якісь там американські атмосферні автомобілі можуть проїхати набагато менше, якщо не слідувати хоча б елементарним базовим принципам обслуговування і експлуатації автомобілів не тільки з двигунами внутрішнього згорання. Ви будете здивовані, адже велика кількість людей не знає, що в автомобілях треба регулярно міняти фільтри, міняти оливу. Навіть в електромобілі є фільтр салону, який, якщо заб'ється, у вас буде погано продуватися повітря кліматом, у вас будуть пітніти вікна всередині, у вас з'явиться неприємний запах, а люди катаються і не розуміють, там рукавами протирають вікна, щоб хоча б щось бачити. Але, друзі, я вже не вперше в своїх відео на своєму каналі розповідаю, що за автомобілем будь-яким потрібен догляд. І чим складніші механізми в тому автомобілі, тим більш пристальний догляд йому треба, щоб він їздив і вас не турбував. Особливо автомобілі, які мають складні роботизовані чи автоматичні коробки передач, системи повного приводу, нові сучасні, високоефективні там турбовані двигуни, що бензинові, що дизельні, за ними треба дивитись. І тоді вони проїдуть не одну сотню тисяч кілометрів, подарують вам тільки приємні емоції, ну так, звісно, вони потребують деяких вкладень. А багато хто вважає, що от я придбаю зараз меганадійну Тойоту, там Прадо, там чи Камрі, відгадасаю на ній там 200 тисяч кілометрів, нічого не буду мінятися, ж надьога, ні масло, ні фільтри не треба робити, я просто буду на ній смажити. А потім ці автомобілі продаються, і ти коли приїжджаєш на них перевіряти, ти дивишся просто зі сльозами на очах, тому що та Тойота на 200 тисяч кілометрів, вона вже на колінах стоїть. А все чому? Не тому, що Тойота погана чи Volkswagen поганий, тому що попередній власник не докладав абсолютно ніяких зусиль до того, щоб цей автомобіль був в якомусь, чи не в якомусь, а в адекватному, нормальному, справному технічному стані. Але не тільки вчасне сервісне обслуговування є запорукою того, що автомобіль буде справний і його технічний стан через декілька там сотень тисяч кілометрів буде відповідний тому, який, ну, зазвичай в мене на каналі ви звикли бачити там автомобілі 200, там трішки за 200 тисяч кілометрів, і вони, не побоюсь цього слова сказати, в дуже гарному, ледь не ідеальному технічному стані, в косметичному, так взагалі без якихось зауважень. А тут трапляється отакий якби виняток. Я маю сміливо назвати це винятком, тому що я маю величезний досвід роботи з автомобілями в Німеччині, саме їх пошук, пригон, якби, і підбір по Німеччині, і це якраз таки відповідь на одне із попередніх питань, яке було під відео, а хто мені, яка компанія привозила цей автомобіль. Так вже склалося на моєму каналі, що я доволі рідко останній час почав показувати відео про пригон, адже це основна сфера моєї діяльності, у мене є команда, в якій ми разом працюємо, разом з якою ми привозимо людям в Україну автомобілі з Німеччини, перевіряємо їх в Німеччині. У нас багато цих автомобілів після перевірки забирають українці потім по країнам Євросоюзу, якби. Тому цей автомобіль я привозив сам собі. І в першому відео, в принципі, я пояснював, що цей автомобіль куплений без якоїсь перевірки, які б там хто конспірологічні теорії в коментарях не закладав, що от це там Іван спеціально щось придумав. Ні, я зробив базові перевірки, елементарні, але їх не вистачило для того, щоб отримати фінальну картинку по цьому автомобілю. Навіть при тому, що я перевіряв там сервісну історію, так, я дивився, що вона була похабна. До 60 тисяч кілометрів цей автомобіль ще, в принципі, обслуговувався офіційного дилера і робив все по регламенту, а далі він кудись поїхав. І тут, мабуть, найголовніше в цьому автомобілі хочеться поговорити, що дасть взагалі відповідь на питання, чому він в такому технічному стані. Це не тільки технічне обслуговування, але воно є дійсно запорукою, воно є дійсно важливою річчю, яка потім впливає на і на експлуатацію, і на затрати в процесі експлуатації, і на фінальний стан вже потім через певну кількість кілометрів. А ще є важлива річ, це така як режим
експлуатації. Цей автомобіль, коли я зрозумів, де і як він використовувався, це мені дало одразу відповідь на питання, ну чому все так погано і чому такі величезні затрати були понесені на його обслуговування. Коротше, як я зрозумів, де автомобіль використовувався. У мене було на каналі відео, посилання на нього залишу внизу в блоці опису, де я розповідав, як по яким ознакам можна зрозуміти, хто, яка компанія, може навіть людина використовувала цей автомобіль і в яких цілях. Подивіться уважно, займаючись допрацюваннями цього автомобіля, коли ти сидиш всередині, двигун не працює, там з'являється, от як бачите, і тут запітніли вікна. Я проходжу позаду автомобіля, дивлюсь відбиток від наліпки адреси сайту компанії, в якій цей автомобіль працював. Швиденько Google, вбиваю цю адресу, і що я бачу, і що я розумію, що цей автомобіль використовували не ветеринари, як під першою серією писали, от там решітка в багажнику, корито в багажнику, якісь килимки з отакими бортами, то тварин 100%. Возили. Ні, друзі мої, цей автомобіль використовувала компанія, якщо перевести на наше, хоча б трішки якось провести паралелі і аналогію, то це типу лісозаготівельної компанії, або, ну, так сказати, лісництва. Лісництва, тим більше філія, в якій працював цей автомобіль, якраз знаходиться біля міста Ганновер, де його і було придбано. Дилер також, який його продавав, був з міста Ганновер. Тобто, в цьому автомобілі, в тому кориті позаду, возили бензопили чи якісь лісозаготівельні якби інструменти. Решітка стоїть, щоб при різкому гальмуванні чи ДТП це все не залетіло в салон і не повбивало там людей. Можливо, ще якийсь одяг брудний возили, чи ще щось подібне. Власне, завдяки кориту дуже добре зберігся сам багажник. Трішки пізніше я його покажу, якби. І, власне, через те, що цей автомобіль їздив не по автобанам, ну, він на них також, скоріш за все, бував, але переважно кількість кілометрів, які цей автомобіль пройшов, це якісь польові дороги, це ліси, де ніхто не їздить в тому режимі, як їздять на автомобілях трасових, автобанних, як я їх часто називаю. Цей автомобіль і, власне, його двигун на свої 284 тисячі кілометрів напрацював набагато більше мотогодин, ніж ті автомобілі, які ви звикли бачити у мене на каналі. Там 200, трішки більше за 200 тисяч кілометрів, які їздили по автобанам між містами на швидкостях, які є сприятливими і для роботи двигуна, і в цілому косметика в салоні, ззовні в них збережена саме через те, що рідко в них сідали, вставали, вони стояли на дорозі, на рівні, без ям, без нічого, без бруду, і тому вони такі збережені, і технічно ти ввімкнув шосту чи сьому передачу, і менше 2000 обертів, ти вже летиш там майже під 200. Це максимально сприятливий режим експлуатації, особливо для сучасного дизеля. А тут у нас що було? Тут у нас були польові дороги, тут у нас лісові дороги, можливо, колія, власне, якраз таки, скоріш за все, колії у цього автомобіля було багато. Отже, в першому відео я демонстрував, наскільки побитий пластик під нижчим цього автомобіля. Є в нас навіть по задньому кориту пошкодження. У нас є наявні сліди пошкоджень по боковій частині, зашарпаний автомобіль. Тому що він їздив в лісі, між кущів, між гілок, якби, і він не їздив в цих лісах там навіть 50. Тобто режим експлуатації цього автомобіля навіть не можна назвати міським. Тому що в лісі, ну навіть якщо там гравійна дорога, буде там 50 розігнатися, навіть в Німеччині це доволі таки рідко трапляється. От вам і відповідь, чому цей автомобіль в такому стані. Бо велика кількість людей, мені цього найбільше не хочеться, вже, скоріш за все, почало думати, що от всі автомобілі з Німеччини в такому стані приїжджають. Ні. Я, повторюсь, маю величезний досвід роботи з німецькими автомобілями і маю відверто сказати, що це виняток серед тих автомобілів, які я зазвичай привожу. Право в тому, що там автомобілів величезна кількість використовується фірмами і 95% з них ви бачите потім в продажу в Україні, їх привозять в Україну, тому що ці автомобілі, коли вони на фірмі, у них є нормальне обслуговування технічне, у них режим експлуатації зрозумілий абсолютно, це контракт, це там 3-4 роки і це 200 або трішки більше за 200 тисяч кілометрів. У цього автомобіля, на жаль, доля склалася таким чином, ну а вже що є, по суті, він мені приносить задоволення, як мінімум, тому що це щось нове, це те, що ти не просто поставив в гараж, воно стоїть, перепадає пиллю, ти його не можеш використовувати, тому що, ну, немає в тебе якби задач, які той автомобіль має використовувати. А тут, от, будь ласка, виїхати 3 кілометри від свого дому, десь на якесь поле чи заїхати в ліс. Я вчора в лісі, до речі, так пірнув, що я гадав, що знову щось повідриваю в цьому автомобілі. Доведеться знову на сервіс вести. Тобто, ну, цей автомобіль дає море емоцій.
саме його така версія і задоволення. Ну, плюс це якби дуже, як ви вже зрозуміли, цікавий екземпляр для виробництва контенту, адже відео по ньому вже зроблено, це вже, до речі, 7-е відео по цьому автомобілю, і їх ще буде немало, не тільки по поломкам, технічно у нас ще є доволі таки багато роботи. Трішки спойлерну, приїхали двері, причому двері приїхали в такому стані, якого я дійсно не очікував і в такій комплектації. Про це все буде у серії косметичній, де я зовні, всередині буду його доводити до ладу. Трішки пізніше треба накопичити фінансові ресурси, бо технічна частина реально потягла величезну кількість затрат. Багато хто в коментарях, коли я їх почитую, там якісь складають теорії стосовно того, що от мені цей автомобіль вийде дорожче, коли я його доведу до ладу технічно і закладу сюди всі ті асистенти, які були, наприклад, в моєму попередньому автомобілі і так далі. Не треба було міняти шило на мило. А хто вам сказав, що я сюди буду ставити все те, що було в моєму попередньому автомобілі. Я в першій серії сказав, що це буде от бюджетний автомобіль, тому ви побачили тут магнітолу від Android, якби вона не коштує так, як оригінальна, і найголовніше, вона дає більше функцій, якби, тому ви тут бачите якісь неоригінальні запчастини при технічному обслуговуванні, бо цей автомобіль вже не буде бігати так, як бігали мої попередні, саме тому до нього відношення буде дещо простіше, і куплено його аби в якому стані, аби ну хоча б версія цього автомобіля була та, яка от чіпляє трішки за душу, якої в тебе ще не було, а й вам, я гадаю, цікаво. Саме тому по асистентам, скоріш за все, тут все буде по оригіналу зроблено, адже ну китайського мультикерма, китайських асистентів безпеки я, чесно кажучи, рідко зустрічаю. Але от решта доробочок тут вже буде не оригінальна, тому що, знову ж, ціни кусаються, і я не бачу сенсу в цей автомобіль вкладати величезні кошти, та й будь-яка нормальна, адекватна людина цього б не робила. Стосовно технічного обслуговування і от тієї загальної суми, дуже велика кількість людей прийшла, почала писати. Особливо мені це не подобається, коли приходять конкуренти СТО, на якому ти обслуговуєш, і починають, ой, я б там, ми б там зробили там втричі дешевше ті роботи, ти їм пишеш, ну давайте, я привезу вам такий автомобіль, ви мені зробите, ви обіцяєте, що ви мені за ці гроші зробите? Там щось починається туди-сюди, та ні, та то там щось. Ой, це дійсно якби казус, і це реально життя, тому що в більшості випадків у нас якраз все так і працює. Наобіцяти можуть, але зробити, на жаль, не можуть. Я звертаюсь до людей, повторюсь, як і говорив в технічній серії, яким довіряю, яких перевірив вже не одним і своїм автомобілем, і клієнтськими автомобілями, що вони дійсно фахові, вони дійсно якісно все зроблять. Тому. Так, покажу я вам ще одну річ, яку я, коли забрав цей автомобіль, побачив тільки вдома, коли дістав це корито, зараз його тут немає, і цей автомобіль ще не прибраний. Як бачите, тут ще доволі таки все гарно в автомобілі. Зазирнув я сюди і побачив ще запасне колесо на литому оригінальному диску 16-го року, Michelin Alpine 5 гума, вона поїжджена, і я так підозрюю, що колеса пробивались в цьому автомобілі доволі таки активно, що у нас по розміру, та 17-ка колесо, тобто все по оригіналу, і це мене неймовірно тішить, такий подаруночок. Як бачите, автомобіль їздить і навіть продовжує приносити позитивні емоції, в першу чергу мені, бо всі ми, використовуючи якісь речі чи автомобілі, знаходимо в них свої позитивні сторони. Мої рідні, дружина з дитиною сказали, що це ти такого ще в житті не купував, ми на ньому їздити не будемо. Дитина сказала, тут воняє, я сюди не сяду, поїду з мамою. Ну, але як є, гадаю, коли автомобіль буде приведено до ладу всередині і зовні, то й відношення до нього буде абсолютно іншим. Якби мені найголовніше, що я отримав те, що хотів, за доволі такі невеликі кошти, я вважаю, це взагалі багато хто порівнював вартість цього автомобіля, фінальну, там всі чекають, вона буде, я маю надію, що я це все зроблю. І приводять приклад тих автомобілів, які продаються от тут і зараз, от ти можеш поїхати там, ти купив за 11, а от за 13 чи за 14 продається такий самий з пробігом 240 чи 260, якби, і вже в Україні, і він там в адекватному стані. Я ну, завжди дивуюсь людям, як вони от по картинці побачили, що з автомобілем все добре. Ми робимо перевірки автомобілів в Україні, ми робимо підбір автомобілів в Україні, і зараз дуже багато, і я вам маю сказати, що там дуже часто не те, з автомобілем не той стан, який заявлений в оголошенні. І навіть якщо там все збіжиться,
Ви думаєте, на 260 тисяч кілометрів не треба робити обслуговування автомобілю? Ви будете їздити, не замінивши ГРМ, ви будете їздити, не міняючи оливу там в повному приводі. Я, здається, в другій серії аргументував чітко, чому і для чого це треба робити. Ну, можливо, хтось би і на цьому автомобілі, на Гольфі, може, ще 100 тисяч би щасливо проїхав би, і все з ним було добре, адже він їздив, запускався, працював, і все було добре. Відношення до автомобілів у нас у всіх різне. Мені цей автомобіль в першу чергу подобається, тому що я от сюди навіть їхав. Як бачите, у нас сьогодні казкова погода, вже не перший день. Знову ж таки, під першими відео писали, на що тобі такий автомобіль, вони в нас в Україні не потрібні, той повний привід. Раз колись там взимку тиждень сніг випаде, так от у нас третій місяць пішов, як в Харкові, плюс-мінус отака погода. Я бачу зараз у Львові плюс 7. У нас вчора мінус 4 було. У нас вчора насипало снігу майже по коліна. Я поїхав покататися в лісі на цьому автомобілі, поки він ще пухкенький був. Ще навіть прикольний рілс зняв в Інстаграм, зайдіть подивіться. І мені цей автомобіль дарує завдяки цьому позитивні емоції, і мене це тішить. Це краще набагато, ніж якби стояв якийсь автомобіль в гаражі, і ну, ти на ньому тільки в суху погоду можеш виїхати. Попереду у нас відеопорівняння цього гольфа з повнопривідним таким самим гольфом сьомим, якби, і після того мій сьомий гольф піде у продаж, буде про нього детальна інформація. Власне, відео без коментарів, не хочеться вас сьогодні затримувати надовго. Хотілося відповісти розширено якби на питання до попередніх відео. Гадаю, я це зробив. Дякую за увагу, дякую, що підтримуєте переглядами, вподобайками, коментарями цей проект. Його так можна вже сміливо назвати. Якщо дане відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі знову ж лишайте внизу під відео. І до нових зустрічей!